всього кілька днів, а виставка зібрала тисячі шанувальників. Жителі Кувейту цікавляться культурою України. Араби приходять не тільки подивитись на частинку Дніпропетровщини. Вони прагнуть навчитись петриківському мистецтву. Хочу висловити свою подяку посольству України в державі Кувейт, а також їхню підтримку у співробітництві у культурній сфері. Гості нашої виставки, вся кувейтська спільнота винесла для себе багато користі. Почерпнула інформацію після відвідання ознайомлення з цими виробами. А також, сподіваюсь, покращить навички під час участі у майстер-класах українських митців. На майстер-класах жителям Кувейту не тільки показали, як малювати, а й розповіли історію кожного орнаменту. Для арабів це екзотика, адже в роботах використовуються елементи української природи, а вона багата на квіти та зелень, чого у багатій нафтою арабській країні вкрай бракує. Експозицію зібрали майстри разом зі своїми учнями. До виставки готувались заздалегідь. Привезли як нові роботи, так і ті, які вже побачили півсвіту. Це хусточки, рушники, полотна, роботи по дереву тощо. Ці роботи бачили Білорусію, Туркменістан, Бельгію. І оце зараз тут. Петриківка – душа нашої країни, а сам розпис – невід'ємна частина культурної спадщини. Виставка проходить у межах всесвітнього промотуру одного з брендів України. Петриковська розпис викликає неподільний інтерес не тільки в нашій країні, але й далеко за її пределами. В цьому році состоялась виставка Петриковки в Європейському парламенті, пройшла неділя Петриковки в Брюсселі, і сьогодні проходить виставка в державі Кувейт. Ідея проведення промотура Петриковської розписи належить Олександру Юрійовичу Вілкулу. Благодаря цьому промотуру є можливість цінителям нашого прекрасного мистецтва во всьому світі познайомитися з цим прекрасним творчеством. Тепер, як то кажуть, малюють усі. Навіть генеральний секретар Ради з питань культури, мистецтва та літератури Алі Хусейн Аль-Юха. Його від імені голови обласної ради Євгена Удода нагородили почесною грамотою за особливий внесок у розвиток українсько-кувейтського діалогу та неоціненне сприяння у внесенні петриківського розпису до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Ще 5 хвилин тому людина, що говорила арабською, несподівано заговорила російською мовою. В кінці я хочу сказати по-русски спасибо вам, спасибо за город, который дали мені медаль. Я надіюся, що це искусство сохранили в країні. Дніпропетровщина побувала у Кувейті, а тепер Кувейт їде до нас. Наприкінці травня планується тиждень культури Кувейту в нашій області.